Нещодавно Кабмін подав до Верховної Ради законопроєкт, який передбачає суттєві зміни у процесі мобілізації населення. Зокрема, як з'ясувалося, бронювання від мобілізації отримуватимуть лише українці із високою зарплатою. За новою ініціативою Кабміну, спільно з Офісом Президента, бронювати можна буде лише співробітників підприємств із середніми зарплатами понад 35 тисяч гривень. Такою білою зарплатою в нашій країні похвалитися можуть далеко не всі. Середній зарплатний показник по країні зараз становить близько 18 тисяч. Це означає, що на броні будуть співробітники банків і страхових компаній, і то недовго. Адже основна частина економіки України – це низькорентабельні підприємства на кшталт енергетичних, транспортних, медичних, промислових. Відповідно, лікарі, енергетики, працівники сільського господарства, промисловості та ВПК підлягатимуть мобілізації без права броні. На тлі посилення мобілізації, ймовірно, Україну чекає масовий відтік персоналу. Та не лише брак персоналу – проблема, з якою зіштовхнуться підприємства. Також це призведе до падіння виробництва та скорочення податкових відрахувань до бюджету України. Враховуючи, що багато компаній України вже відчувають кадровий голод, наслідки цього нововведення для державного бюджету в частині податкових надходжень можуть бути катастрофічними. У підсумку країна втратить ще більше податків, а податкові надходження до бюджету – основне джерело фінансування Збройних сил України, в якому і так не вистачає ресурсів для покриття усіх потреб сил оборони. Тепер їх стане ще менше. Це взагалі як і держава, яка ніби стоїть на принципах рівності та солідарності, де апріорі всі рівні перед законом, громадян розділяють по рівню доходу. Це що закладають фундамент для нового Майдану задля класової революції на кшталт той, що була у 1917-му. Якщо всі громадяни рівні перед законом, як це й прописано в Конституції, то як взагалі можна вводити в закон, який не може суперечити головному закону країни – принципи розділення націй на багатих та бідних? З явним примусовим утискненням прав більш бідних прошарків населення. Якщо війна – наша спільна справа, якщо Україна – наша спільна країна, не може бути жодної категорії бронювання за такими асоціальними принципами. Загалом новина вже стала резонансною, і поки керівники підприємств очікують на ухвалення чи не схвалення нового законопроєкту про мобілізацію, у соцмережах вже активно розмірковують на цю тему. Так, журналіст Олег Чеславський припустив, що ховається за прийняттям такого документу. Загалом питання одне – що чекатиме, наприклад, на великі підприємства Закарпаття, на яких, до речі, судячи із сайтів з пошуку роботи, розміщено багато вакансій на провідні заводи та компанії нашого регіону. Як бачимо, навіть у теперішніх умовах бізнесу вже сьогодні не вистачає робочих рук. А до слова, саме такі підприємства є великими бюджетоформуючими складовими. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що запропонований урядом законопроєкт про мобілізацію містить норми, що суперечать Конституції України. Варто сподіватися, що на роботу бізнесу також хтось зверне увагу при затвердженні усіх позицій нового закону. Адже такі суттєві зміни вплинуть на роботу підприємств, що у свою чергу позначиться на надходженнях до бюджету країни. Та найголовніше – зменшить кількість працівників на підприємствах, хоча людям у сучасних реаліях жити вдається і без того нелегко.